Ну і поки що два раунди Наві, знаєш, так на скілі, на стрільбі. Тобто Іме робить тріпл кіл під базою Б в Сікреті, і квадра кіл робить Вандерфул. Індивідуально влучають. Це вже дуже добре для команди Наві. Ми будемо сподіватись на Нюці, і в подальшому все буде складатись для них вдало. Наразі Текнайни, один Мактен і Дігл для команди Астраліс. Судячи з малюнку цього раунду, буде швидкий врив на апленд. Джель, до речі, саме цього очікує. Іме на вентиляції. Джель встигає накинути гранату, мансує. А Астраліси не пішли. Ну, добре. Другий таймінг. Джель гине, бро, з бомбою! Залітає фленд! Шокується! Чому один награв весь був? Все, Джель там один був! Правильно? Нікого нема, та більше нікого нема. Можна ставити бомбу, Наві в меншості, але здиває саме. Ну, тут треба робити кіли. До речі, Алексі Бі, можливо, зараз підхопить когось на пленті. Хоча, можливо, плент буде дивитися тупо дев'ятку і не вилазити. В цьому є сенс. А Текі так само у атаки. Бро, ще один мінус з пістолету, і Алексі Бі дає інфу, що треба йти на сейф. Ось такий от вихід від Астраліс. Швидко на точку А, і це спрацювало. Причому Джель встиг накинути запальну, пішов на двері, накинув дим, розгорнувся знов на будку. І тут, здавалося, потрібна хилпа, може, з дев'ятки хтось, але ні. Вивалюється бро, робить фраг, і до побачення. Наві залишаються без плинта і без цього раунду. Той ставить одразу хет, з Вандерфулом поруч був Алексі Бі. Капітан Наві зараз у смаках, під хаєшечку його помітив Ставен. Ну і поки повністю данці читають своїх супротивників. Ставен один на вулиці, але як же він відіграв. І по таймінгу був трошки раніше, ніж Вандерфул. Біт. Ні, лише один фраг. І під розвійку розумів, що скоріш за все з АВП ще один гравець агресує на вулицю, накинув гранату. І все це один єдиний гравець команди Астралі зробив, поки чотири тіммейти рухались у напрямку рампи. Ставна можна вбити. Сюди плюс девайс для Іме. Ну, але ми розуміємо, це вже такі екзит-фраги, це вже більш на сейв. Налаштиля піта Алексі Вандерфола. Дропи Іме. Трошки нагадує другу половину матчу Фейсоу, коли Фей змусили команду Соу постійно відігравати на пістолетах. Ну, зараз навіть в такому доволі скрутному становище. Іме! А друга забрати тут якось можна? Можу зарізати? Іме! Пирнув ножем, але все-таки не вбиває. Ситуація 3 на 3. Давай на вулиці Джель під розвійку. Не вбиває! І Вандерфул ховається. Вандерфул може зіграти тут зненацька. Біт на сікреті. 2 в 3, але позиції у гравців Наві класні. Червоний стан, червоний девайс. Я бі в пленті, але це не важливо. Бомба на вулиці за червоним. Біт. Може, Вандерфулу варто забайтити насправді. Дуже важливо якось разом зіграти. Забайтити не вийшло. Ой-ой-ой-ой. Ну, стан просто дочекався. По позиції і не зарахувало. Жодного навіть не бачив ще. Стан пішов на вулицю збирати інформацію. Девайс накинув одну запальну. Іме! Вивалюється на присіл! Алексі потрібен розмін, але не вдається нікого вбити. Важко стає. Іме підставляється. Джель може зараз. Врятує ситуацію. Агресія від Вандерфула, але лише один мінус. Джель не бачить суперника. Джель потрібно контролювати плент, але рампа падає. Ой-ой-ой. А я би почув всіх. І зараз. Розумію, що один вентиляції. Можливо, Алексі вб'є Ябі якось. Не вб'є він Ябі. Джеля чули і зачинили. Ну, якось... Ну, от перший загинув, просто падає Іме, і все. І починається вакханалія, починається метушня, серія розмінів, і все. Одного девайса факт теж треба тримати в голові. Іме на дверях. Не підставитись. Давайте почнемо з цього. Джель перестрілює, бро. Ентрі кіл для Наві. Нормально, все, відійшли. 5-4, дим на двері. Все під контролем. Іме отримав флешку в обличчя, гравець атаки виходить, пропускає Іме, але забирає Джеля. Іме розмінявся, але тепер по Іме є інфа, і аплент насправді зайнятий. Вандерфул, правда, встигає зайти на дев'ятку. Розбирає біта Штайр, а Вандерфул залишається на точці А. І... Все-таки з таким паламаним таймінгом на дев'ятку.
Може, його і не чекають, але Алексі дивиться. Саме так капітан Наві ставить. Девайс грає на початку. Чекає червоний. Коктейль Молотова під Алексі. Забирає Штайра, стан тим часом відповідає. Мінус Алексі. Ну і залишає Стауна ось тут в гаражі. Тобто, ну, мабуть, точку Б спробує тиснути. Іме взяв тімейта під руку. Повів, а Ставан перестрілює як першого, так і другого. Ну, ніби другого не мав би чекати, але Ставан все ж таки гравець з серйозним досвідом. І він чекав як першого, так і другого. Ще й спалився Вентель. Джель хоч і зробив мінус, але знову ж таки це додаткова інфа. Ну і вони тепер все прекрасно знають. Бомба встановлюється, 3 в 2. Надважка ситуація для Наві. І ми потім біта якось по одному, без флешки, вийшли на приціл, ще й Джиеля вбили. Здоров'я є у капітана, у снайпера команди Астраліс. Біт! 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 І другу якось, хоча б не померти. Найстрай, можна, можна, а там дві кулі залишається, дим. Біт молодець, Штер! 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 Прошив у відповідь Алексі. Іме за смоком. Іме контролює ситуацію. 3-4. Тепер бомба взагалі на базі. Таймінг. Таймінг, тупа секунда. Іме біля вентиляції зробив мінус, але спалився. Тепер девайс його має забирати. 10 секунд до кінця. Кіл від Вандерфула. Залишається Ставан соло проти Вандерфула. 7. Бомбу взяв. Ні, не встигає. Він аж ніяким чином насправді встановити її. Забирає біта. І Вандерфул, ну, звісно, сейве. Там, до речі, 2 в 1 була ситуація. Ось, диви, він вже з ножем стоїть. Чекає, чекає вентиляцію. Штайр помітив прибудову, пробує імити, не летить. Алексі Бі Штайра перестрілює. Наві тим часом виходять на точку. Амбіт ніяким чином не очікував берете саме в цій позиції. Ябі ставить хедшот, Ставан, бро! Закінчують цю пістолетку. Економічний раунд 1650, там у двох гравців. Складна, складна ситуація, без пістолетки важко, але Дігл! Так, розкрутив Алексі. Може, ще Ставна якось вдасться вбити. Ставна Релоді, Ябі. Ябі гине! Два фраги від Наві! Два, три фраги від Наві! Без арморів, з пістолетами! Сюди! Бро, загинув! Без арморів і без втрат! Може, так завершиться цей раунд? 5-0! 5-0! Без арморів! Сюди! І 30, і 50, і навіть 100 тисяч гривень. Тож, будь ласка, QR-код на екрані, лінк в чаті чи під стрімом. Тим часом девайс робить один мінус, і розмінявся. Не в двері. Ну, на засідка, дуже небезпечний раунд. Ябі! Ябі, так близько і так далеко! Вандерфул! Ентрікіл знаходить, те розмінявся, іме! Ні, це Джель буває! Лише дев'ятка, остання позиція, Астраліс, Ставн! Вилітає з фрагом, але бід на розміні. А про на рампі. Ну, 2 в 1 з бомби. Насправді, такий раунд буде важко віддати, якщо чесно. Хоч часу і багато, але все одно, отак там калашик було видно. Насправді, хедшот від бро. Навіть треба грати обережно. Вийме 62%, впевнений вихід. Дев'яточко. Тим часом ще один смок, в нього заходить іме і проходить не в прибудову, а далі тисне скло. Тут девайс був готовий. Вандерфул розмінявся одразу. 4 в 4 і хвилина до кінця. Вулиця під контролем, але насправді тут стан. Чи ховається Алексі? Потрібно перевірити. Ні, почав вже бігти. Ні, все ж таки Ставн почув суперника. Розмін дуже потрібен. Вандерфул з бомбою, з АВП. Все-таки розвалює Ставна. І це ситуація 3-3. 45 секунд. Біт крокує під базу Б. Джель майже вийшов на А. Джель! Розпікав Штейра. І тепер дуже важливо, на А чи на Б підуть Наві. Джель відійшов. І бро розуміє, що це Б-плент. Джель! О, він не додивився. Не до кінця перевірив рампу. Це можливість для Ябі. 2 в 2. 20 секунд. На А чи на Б? Питання все ще відкрите. Вандерфул на А чи на Б? На А, а тут бро. А тут бро, якого можуть не перевірити. Ну, насправді... А вони на Б! Ой-ой-ой, як же їм повезло насправді. Бро ще й в голову попав. А тим часом 8 секунд до кінця. Бро добиває біта. Ябі спускається вниз. Тепер можна щось кинути на плент. Підставляється Ябі, а таймер не дозволяє встановити бомбу, тож все ж таки цей раунд для Астраліс. 10-9. Атака тим часом
хочуть вийти, і все ж таки Бро моментально падає. Тут ще був Ставин, якого Наві мали перестріляти, і не доганяє його біт. Невже він полізе? Він лізе далі. Ставин! Біт! А Ставин чомусь не очікував. Саме так нагло буде грати біт. Вже все дуже непогано для Наві, тому що вони зайняли стратегічні позиції. Wonderful забирає гравця біля дверей. А я нагадую, що минулий раунд ситуація була один в одного, і вже немає грошей у Астраліс. Тобто Наві беруть 10-й, і бажано, звісно, знайти зараз їм як девайса, так і Ябі, щоб Астраліс грали з пістолетами в руках. Бомба стоїть, ну але Наві все ж таки, ну якось шукають, але в такому дуже повільному темпі. Мабуть, все ж таки ми побачимо сейф від данців. От такий раунд, дуже цікавий, дуже неординарний. Я думаю, таку ситуацію там, може, один раз зі ста ви можете побачити на трансляції. Ну і зараз бід на впевненості заліз дев'ятку, розвалив. Нагадав команді Астраліс, хто тут діючий чемпіон мейджору по КСу. Взяти Engine. Що ж, 5-5, GL знаходить девайса у дверях, і раунд розпочинається з першого кіла від Наві. Став намагається на цистерні знайти суперника, побачив біта, але вирішив не стріляти. Це що за стрибок? На ножі Штейр полетів кудись донизу. І десь на наступний раунд вже приземлився. Два фраги від Джеля. Отак починається надпринциповий раунд. Насправді економіка закінчується у Астралі. Ставн ризикує, але це питання було на контролі. Іме нічого не зробили Астралі в цьому раунді. Просто Джель вбиває першого в дверях, потім Штейра з ножем, потім Ставн пішов в дим. Тобто не було ніякої структури цього раунду Астраліс, просто всі по одному загинули. Це буде 11-й для Наві. Вони не квапляться ставити бомбу, займають позиції. Ну і можна навіть піти пошукати суперників. Головне робити це разом і на розмін. Один єдиний раунд, котрий виграли Наві. Пістолети без арморів. І вони чіпляються за цей гачок. Вони повертаються, вони набирають форму. Пішла мораль, посмішки і абсолютно інша гра від команди Наві. Ябі, а що ти прийшов калаш подарувати? Супер, супер, молодець. Ой-ой-ой, як же все класно вийшло. Бідший перестріляв Ставина біля прибудови. Тепер треба просто дочекатися, насправді, поки GL зараз буде заходити. Ой-ой-ой, ну чому Наві квапляться? В них же GL спустився вниз. І насправді вам підготував гарну платформу для виходу. Або взагалі можна було відмінити цей раунд і щось з рампою придумати. Тому що GL не очікували, насправді. Він все на степі дуже класно зробив, його не чули. Бро спустився донизу, девайс також тут за ВП, і цей раунд взяти буде дуже важко. Сетап перспективний, Бро буде гембайтити на себе увагу. Ну і Авік знизу взагалі ніхто не чекає. Девайс, як ми бачимо, взагалі пістолет дістав. Бро забайтив. А чи буде фраг від девайса? Чує бомбу. Виходить девайс. Мінус раз! Мінус два від Ніколая! Яка ж позиційна гра? І тепер Wonderful проти трьох суперників. 30 секунд. Wonderful! Мінус перший пішов. Розумієте, другий? Міняє позицію. Wonderful! Майже. Одна куля ВВП. 25 секунд. Хаєшка детонує. Влучив, але не впив. Ай, найстрай. Вирішили зробити. Час був, тобто можна трошечки переграти. Тим часом Wonderful, непогана гра на вулиці, робить один кіл, Ставин тим часом ще один мінус у відповідь, Тіми заходить прибудову, Штайр був готовий, GL перестрілює Штайра на реакторах. Тим часом біт перевіряє прибудову, там вже зверху гравець, біт забирає девайси якраз таки, є розуміння, що як мінімум один в прибудові, ще один смок, попали, але не чують. Ябі обережно на степ. Флешка! Флеш заходить, але біт був готовий. Біт почув насправді, як флешка приземлилася і дуже вчасно розвернувся. Що ж, ситуація 2 в 1 для Ставна, по ньому попали і, можливо, почули. Ну, плюс флешка летіла, тобто вони знають, що останній гравець прибудові, Наві беруть 13-11, першу мапу денюку. Наві обережно спробує зайняти мідл. Повезло, що на гравцю атаки. Девайс не влучає.
А Наві займають активно центр. Очікували тут Ябі, той попадає навіть, але Біт його перестріляв. Далі флешка під Девайса. Біт обережно виходить, але Девайс все ж таки робить кіл. Алексій тим часом далі пуша. Мінус Девайс. На Б-сайті залишається Бро, його тиснуть з двох сторін. Алексій залишається в нас біля конструкції. Тут під флешку вихід. Снайпер отримав флешку. Вандерфол нічого зробити не зміг. Тож, 2 в 2. Ну, в них є насправді зараз розуміння, що флеш, скоріш за все, з КТ. Тобто десь там один гравець, один на Б. Це іме. Не подивився, але все-таки вбиває. І там залишається 1 в 2. Ну, розуміли, що десь на Б, звісно, ризикували, але проблема Бро в тому, що він не поміняв позицію і грав дуже близько. Помер занадто швидко і таким чином Ставан один. Але зараз, можливо, перестріляє Вандерфола. Ні, той... 3 плюс 2 на Б, а тут перехресні позиції. Бро вбиває Джиеля. Ябі не палився. Ні, туди! Іме! Все, сейвити потрібно. А вони починають його тиснути. До речі, гравець захисту також його почув. Штайр тим часом перестріляв на А-сайті Біта. Ну і Алексій грає обережно. Там такий цікавий кут в Девайса. Але його помітили. Тепер хаєшка. Трошечки демеджу по Алексі. Мінус один. Фіксуємо демедж. Ну, наче заганяють, але Ей, щось... Вандерфол зараз АВП може втратити. Може. Може втратити АВП, скоріш за все. Ставен. Боїться, що вибухне. Авік. Дим, Авік. А, його немає. Може пропустити все ж таки. Тож Авік не забрав. І обережно зайняти шорт. Ну і далі ти, як завжди, можеш затискати одного чи двох гравців. Полетіла флешка. Ставен під неї... Зіграв на чек і мене очікував. Ну, от видно, що не у всіх є гарний досвід насправді на мапі Dust 2. Джель тим часом забирає Ябі. Джелю тепер треба обов'язково просто жити. Навіть не стільки пройти цим зігом, скільки пожити. Падає Девайс. Тим часом мінус Штайр. Наві гарно. Гарно затиснули точку А. Джель на пальмі. Помітив двох. Дав інфу. Ну і тут же Наві, скоріш за все, мають взяти цей раунд. Бро червоний. Лонг перекритий. Шорт перекритий. Шансів у Астраліс дуже мало. Саме так, Брон за ВПМ, Ставн скинув йому гранату і пішов все-таки через КТ. Респаун Бро може накинути запальну, накинути флешку, і все в руках Ставна. Так, падає Бро, Ставн розмінявся, Ставн проти двох, снайперська гвинтівка праворуч, Ставн. Геть, не видно, де чи ти? Нема волхака. Туди його! Лонг на старті помітив одного з супротивників, ну і Біт також підійшов на хелпу. Наві вгадує, до речі, що це буде атака саме сюди. Флешка під Вандерфола, але реалізувати Девайс він не зміг. Ну, Юспик не зміг. Штайр ставить хедшот, падає також Біт. Наві розвалюється, залишається ім'я і Джель. Обидва вже червоні і цей раунд, мабуть, їм не світить. Джель падає, залишається останнє ім'я. Розміняв на Зігу, але... Цього замало. Іме червоний, 3 хп, 1 проти 3. Ну, вгадали, але з Аїмом трошечки не повезло. Позицію, на центр ніхто не вийшов. Таке враження, що Астраліс все ж таки Зік хочуть до кінця зайняти, хоча в трьох вони на чотирьох стоять. Біт забирає в нас Джабі, а Вандерфол падає. На мідлі Біт залишається у вікні. Тепер якось під флешку треба. Ой-ой-ой, Джіель занадто далеко якось вийшов. Ну, Біт розмінявся знову. Тепер флеш у ворота. Аєшка на сайт. Чекає вікно. Девайс падає. Залишається Штайр з Шоло. 15 секунд до кінця. Штайр іде вікно, але Алексій Бі його нас доганяє. Там Біт. Пушить мід, а там з гранатою в руках. Що ти, молодий? Калямбус. З гранатою в руках. Туди їх. Вандерфул знаходить ще одне вбивство. Ситуація 3 на 4. Ябі виходить на базу Б, а тут Джель. Я б навіть сказав, Джей Ледженд. Як же розвалили Наві. Бро і Ставен залишається 2 в 4. Так, Ставен навіть взагалі в соло вирішив вийти. Він фейкує в Алексі Бі. Насправді гарна позиція, щоб прийняти Бро. То його, звісно, не чекає. Алексі ставить хед 9-7. Можна грати. Наві, знову ж таки, якщо зараз візьмуть 11-й, візьмуть 12-й, це вже буде майже ГГ. Вихід на лонг під флешку, Астраліс нічого зробити не можуть. Тім Алексі Бі одразу мінус 3, бомба, ну, далеко. Ябі нічого зробити з нею не може, несе під мідл. Тим часом Ставен пробує вийти активно на точку Б, Біт його перестріляв, і Ябі в соло.
Отакі! Боже, які красені! І запальна на довжині, і флешка, і укріплення. Тобто там навіть шансу не було у Астралі щось зробити. Чись на високий лос-бонус. Полетіли гранати, GL все це побачив, дав інфу. Реалізувати АК поки не зміг, Wonderful промахнувся. GL відіграє і з цього на всього один мінус. Знову не зумів Wonderful влучити. Бро робить кіл. І все закінчиться в цьому раунді інакше. Що ж, 11-8 на користь Наві. Довжина. Не вигадують велосипед. Бро. Вбиває все-таки Алексі. Біт за ВП! Ага! Не чекали? Не чекали біта за ВП! Wonderful програє дуель Ябі. Бітуб тепер відійти, хоча Іме рятує ситуацію. Повертається. Просвіт. Біт за ВП! Біт за ВП! Одна куля. Еть-еть. Ай-яй-яй, GL тим часом десь Ябі приборкав, залишається Ставен соло, в нього 95 хп, проблема навіть в тому, що два червоних, бомба лежить на першому. Вибачте, ну біля ящика, і Ставен перестрілює двох, але GL вийшов червоним, не побоявся. GL? GL? Там ще гравець, окрім GL, Біт, правда, цього разу помер, GL зробив кіл, наніс купа демеджу, Ябі, до речі, червоний, мінус Ябі, бро забирає Іме, ну тут треба девайса все ж таки розбирати і залишатися 3 в 1, бро червоний, девайс з глоком, пробує перестріляти, ставить, шут Алексі Бі, забирає Джеля, ще й девайс міняє, Wonderful, Wonderful підповзає під Дикс, бро його тут не чекав, але Wonderful не Іме, який раунд зараз Наві програли, як же круто зіграв ось цей хлопчина, девайс. Ай, з глоком в руках. Менше грався з темної, він повинен був вбивати. Опа! Сюди? Два ентрі-фраги за одну секунду. Wonderful GL. Вбиває Штегра і Ставна. Це все ще матч-поінти для Наві. І Астралі залишається вже в трьох. Фраг на Тереспі. Отут, от, влучив GL. Завіка щось тут залітає. У GL, у біта там були моменти за ВП. Ще й бай 2 ВП пістолет МПшка у Наві на цей раунд. Ябі, розумієш, там Wonderful. Окей, одного фрагу достатньо. І відпустили Wonderful. А флешка? Ой, він не зробив постріл. Потрібно подихати, заспокоїтись Наві і дограти раунд 3 в 2. У них є інфа, що 2, ну один довжина точно, зараз буде інфа, що 2. Алексі ховається. Ну, девайси погані у Наві, оце може їм завадити. Все-таки калаш АВП у Астраліс, а там пістолет МПшка і авік Джеля. Легендарний АВП у легендарного Джеля. Біт влучає. Бро, останній проти трьох. Знає, що один знаходиться за ящиками, Наві все ж таки беруть цю гру. 13-9, вітаємо команду.